Бризки води, шалені емоції та боротьба до останнього у басейні Дену знову вирували пристрасті. Так у Дніпрі стартував перший тур чемпіонату України вищої ліги з водного поло. Цього разу учасниками турніру стали чоловіки та 17-річні юніори. У протистоянні на воді зійшлися команди із Дніпра та Львова. Свідком спортивних баталій став і наш В'ячеслав Куліш. Команда Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара у рідному басейні дала справжній бій головному фавориту турніру – колективу зі Львова. Господарі змагань краще розпочали матч, вміло захищалися і проводили стрімкі результативні контратаки. Протягом трьох періодів на воді тривала рівна гра, про що свідчить і рахунок на табло – нічия 5-5. Ми дуже добре готувалися на цю гру, тому що там хоч хлопці і постарше нас, поопитні, але ми, вроді, правильно проработали все тактично, підготувалися фізично, реально жали всю гру, але в кінці, просто, я думаю, нам не повезло. У перерві тренер гостей вніс деякі корективи і зміг достукатися до своїх гравців. Я їм сказав, щоб контролювали м'яч, завершали атаку, якщо по можливості були голами, і повернулися назад, не пропускали контратаку, яка у команди Дніпра неплохо вийшла на сьогоднішній момент. Вратарь хорошо у них відстояв. Ну, вирвали победу, будемо так говорити. В останньому четвертому періоді дався в знаки більш високий клас львівської команди. У вирішальні моменти матчу вони забили на 2 голи більше, аніж суперники, та в підсумку вирвали перемогу із рахунком 9-7. Одним із героїв матчу став нападник і капітан переможців Ярослав Куліков. Він відзначився 2 забитими голами. Дуже важко нам було. Перша половина гри, початок другої. Команда просто з сили вижимала, ну, але якось так сталося. Чисто на класі, на досвіді перемогли молодих з Дніпра. Ледь стримував емоції після матчу коуч команди господарів Сергій Гончаров. Тренер каже, прикро програвати на останніх хвилинах матчу. Тут завжди це правило діє. Не забиваєш ти, забиваю тобі. Тобто забій ми от ці от голи, ми не забили пенальті в першому періоді, ми не забили лишніх неоднократно. Зараз от 4-й лишній ми не реалізували, 4-й лишній не забили, одразу отримали контратаку, себе гол. Перший тур чемпіонату триватиме до 14 березня. Впродовж наступних 3 днів команди зіграють між собою ще по разу. Наступним суперником дніпровських ватерполістів стане ще один колектив зі Львова. Другий тур змагань запланований на середину квітня, а фінал пройде в Харкові. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».